Продукувателі грушок теж не мали успішний рок. Познатому грушкарові з Вербасу Андреjovi Тамашовим теж зродзело половку мені. Тот рок, як і за швидких овоцарах, був досить проблематичний. Кай сві мерзли, tu na šitske šljivki, i hruški dosta podrucene, da su sigurno polovka i marzne, takže ćeško, ali to će rok zakonči, ne znamo že na rok bude ljepše. Вчора, ке знімані тоті кадри, обирані остатні шори Вілямовки. Nješko ostatnji dzenj, ali to Viljamovki su žutiko jej oberanja, nješko ostatnji dzenj, rušeni sme tam 30. junija, eto, to ucahnu še dako za dobro. Тот рок так варим проблематичний, дві люди ж швидко скорі прийшли, так і мусили скорі обирати. А обирачка ще оцагла при хвилю чи при роботнику? Навіть і при хвилю, бо каже другий день був плюс, а коли цікавий дому, бо великі млати, то і тоді ж направили великий проблем. І коли організації, чи буде місць, чи не буде місць, бо то говорим, кожен день випадав ночі або презент, то мало плюс, а проблем великий. А ми в полю треба і якщо відзе з поля, то вже треба і часу. Це що дотика пласману, Тамаш варі, že грушки легко предаc, ленже і попри зменшеного урожаю, цена остала іста, як і в лані.